Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 листопада. Сьогодні у випуску. Містобудівна рада щодо сумнівної забудови в обласному центрі знову не відбулася. Жертвами першої криги стали двоє мешканців Лебединщини. На Сумщині стартував міжнародний фестиваль «Слобожанська фантазія». У боротьбі з несумлінними забудовниками влада Суми використовуватиме досвід Івано-Франківська. Про це на апаратній нараді повідомив очільник міста. Крім цього, посадовці розглянули питання допомоги учасникам АТО і ремонту доріг. Громадськість обласного центру вимагає заборони незаконного будівництва, говорить міський голова. Тому вивчив позитивний досвід Івано-Франківська, який можна використати у Сумах. У мене є зразок з Івано-Франківська, як вони там роблять. Вони рішенням виконкому відміняють умови, містобудівні умови обмеження, відміняють виконкомом, якщо скарги, якщо лівнева, якщо щось якесь, а то ми знаєте, у нас немає повноважень, тому що всі повноваження у ГАСКа, да? От нас немає. Зараз у нас будуть повноваження, рішення міської ради, рішення виконкому будемо відміняти містобудівні умови обмеження. І все. І будемо впливати таким чином на забудовників. При цьому мер розпорядився створити комісію з розслідувань фактів зловживань у департаменті містобудування і земельних відносин. До мене звернулися представники громади з вимогою, не з проханням, а з вимогою створити комісію щодо з'ясування деяких фактів в роботі вашого департаменту, що стосується архітектури, земельних відносин. Це стосується будівництва, видання, надання землі у оренду, власність. Міський координаційний центр з надання благодійної допомоги Збройним силам України став обласним. Хочу вам сказати, шановні колеги, що у нас наш координаційний центр міський. З нас цього тижня він працює вже як обласний центр. Розроблено положення, звернулися до нас волонтери з пропозицією, щоб ми надали це приміщення, наше 4-те кабінету, для роботи обласного центру волонтерської допомоги координаційної. І сьогодні, якщо ви бачите, що вчора, позавчора, то там уже більше речей, більше різної допомоги знаходиться. Будемо шукати ще одне приміщення для надання, для складу. Сумські дорожники мають закінчити роботи по укладці бордюрів та тротуарів на вулиці Інтернаціоналістів до кінця поточного року. Про це повідомив директор «Шлях Рембуду». Інші роботи на автошляхах міста будуть проводитися наступного року. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Майже дві години архітектори, громадськість та міська влада дискутували щодо формату містобудівної ради і зрештою зійшлися, що у його проведенні взагалі немає сенсу. Причина – відсутність графічних матеріалів та інших документів. Через організаційні помилки вийшло так, що частина людей зібралася в будівлю міськвиконкому на вулиці Горького, а частина – в будинку рад. Після того, як усі нарешті зібралися разом, головний архітектор оголосив містобудівну раду відкритою і запропонував сформувати порядок денний. Але у залі лунає зауваження – відсутні графічні та інші матеріали, які б дозволили обговорювати об'єкти будівництва. Коли я виходив до громади, я відповідально ставився, готував питання. І отут мали бути стояти оті матеріали, які мають, а на столі мали лежати записки і так далі, і так далі. Якщо таких немає, то засідання я не призначав. І це говорить за те, що ви не відповідаєте тій посаді, на якій зараз знаходитесь. Очільник профільного департаменту пояснює, деякі матеріали є, але їх не встигли підготувати. Якщо б дійсно притримуватися з букви закону, то ми дійсно мали б надавати і графічні матеріали, і весь роздаточний матеріал. Але на вимогу міського голови та вас ми невідкладно проводимо дане зібрання. Тому всі матеріали, які ми зуміли отримати в ГАСКу, отримати у забудовників, взяти в своєму департаменті, будь ласка, ознайомлюйтесь з ними і, будь ласка, якщо є ваша така вимога, приймайте рішення. Далі тривало обговорення формату заходу. Буде він проходити як містобудівна рада чи як громадське обговорення. Ми тут збираємося, щоб дати совет, в першу чергу своїм колегам, архітектору головному,
А совет никого, мне его не интересует, они берут из строя. Тогда же какое получается наше отношение к этому совету? Решить нашими руками какие-то свои вопросы застройщиков? Есть на это контролирующие организации, прокуратуры, все виды. Пусть они разбираются. Объекты уже строятся, что мы будем теперь советовать? Какие размеры окон будут или карнизики? Так это право автора, а не использовать и манипулировать советом. Мер вкотре говорить, збирається боротися з забудовниками за допомогою виконкому, який буде відміняти містобудівні умови та обмеження. Має також інші плани. Треба зробити все по-чоловічески, по-людськи і по-нормальному. Треба зробити таким чином. Треба виконавчого комітету, керівництву міста взяти на себе відповідальність і прийняти рішення про те, що вся ущільна забудова буде проводитись тільки з погодженням або рішенням органів самоорганізації населення, будівних комітетів, тобто всіх ваших будинків. Головний архітектор області дав пораду громадськості, як боротися із незаконною забудовою. Іншого шляху нема. Тому представники громади з ініціативною групою можуть звернутися до прокуратури. Прокуратура дає висновок. Про який? А чому не дає? Зверніться до департаменту. Я як представник Мінрегіону вам допоможу в цьому. Координатор громадського об'єднання «Майдан» Юрій Тищук озвучив пропозиції, що були висунуті під час спільних засідань з міськими архітекторами. Це створення комісії з розслідування фактів незаконного будівництва, приведення структури містобудівної галузі у відповідність до законодавства, а також відсторонення від виконання обов'язків очільника департаменту містобудування та земельних відносин і головного архітектора СУМ. Після цього члени містобудівної ради проголосували за непроведення засідання і пропозицію міській раді звернутися до прокуратури та Мінрегіонбуду щодо незаконного будівництва. Дмитро Сімоненко, Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Надходження до місцевого та державного бюджетів зростають. Саме так стверджують обласні посадовці. Скільки вдалося назбирати за 10 місяців та яким буде бюджет 2015 року? Далі – з перших вуст. У нестабільний для країни час наповнення бюджету стало як ніколи важливим. І хоч виконувати поставлені плани в таких умовах нелегко, фінансисти звітують – Сумщина гідно справляється із задачею. За багатьма показниками надходження зросли в рази. За підсумками 10 місяців до бюджетів усіх рівнів Сумської області надійшло доходів більше 9 мільярдів гривень. Це перевищує аналогічний показник минулого року більше ніж на 700 мільйонів гривень. Або 8,5%. До державної казни Сумщина влила майже 5 мільярдів гривень, що на 9% більше минулорічних показників. Побільшало надходжень і до місцевих бюджетів області. Не виконали план лише Суми та Конотоп. Та на загальну картину це не впливає. Турбуються ж фінансисти за інше. Як формувати новий бюджет у можливих умовах децентралізації? Яким чином це буде проводитися, досконало зараз відповісти складно. Але все ж таки по старій системі бюджет прийматися не буде, будемо працювати в новому режимі. І вся увага буде, знову ж таки, я повторюю, зосереджена на виплаті заробітної плати, оплаті енергоносіїв. І я вважаю, такі першочергові напрямки – це розвиток нашого регіону. Хоч фінансисти звітують про збільшення надходжень, сума недоплат бюджетникам по області становить майже 250 мільйонів. Але таку цифру вважають цілком посильною і в новий рік обіцяють увійти без боргів за зарплатню. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Жертвами першої криги стали двоє мешканців Лебединщини. Трагедія сталася на місцевому ставку. За попередніми даними, літній житель села попросив сусіда загнати з водойми, на якій утворилася перша крига, стадо гусей. На відстані 10 метрів від берега чоловік провалився під лід. Йому на допомогу кинувся інший. Обидва не змогли вибратись з ополонки. Тіла загиблих на берег дістали працівники Сумської міської рятувально-водолазної служби. Правоохоронцям розпочато слідство. Рятувальники застерігають, лід на водоймах надто тонкий і вкрай небезпечний. Свято класичної музики. На Сумщині стартував міжнародний фестиваль «Слобожанська фантазія». Кращі українські та закордонні музиканти протягом тижня даруватимуть сумчанам шедеври світової музики. Перша зустріч уже відбулася. На відкритті побувала і наша знімальна група. Музичні фантазії на Слобожанській землі проходять вшосте. Спочатку це був міжнародний конкурс піаністів. З роками рамки заходу розширили.
конкурс – це змагання, це вже результат роботи. А нашим молодим виконавцям завжди хочеться ще творчого спілкування, хочеться обміну досвідом. І тому в рамках цього конкурсу «Слобожанська фантазія» був зароджений оцей фестиваль класичної музики, який має ту ж назву «Слобожанська фантазія». У день відкриття фестивалю в залі Сумської філармонії – аншлаг. Особливою популярністю цей захід користується у студентів Сумського училища мистецтв і культури, яке, до речі, стоїть у витоків конкурсу. Минулому році була «Слобожанська фантазія», мені дуже сподобалось, тому що концерти дуже яскраві і представники з інших країн дуже гарно виступали, і мені сподобалось дуже. Я тут, тому що я дуже люблю музику і я… Пишаюся тим, що я сама музикант і дуже хочу послухати. Дуже цікавий фестиваль тим, що є можливість у нас побачити різних відомих виконавців і є чому повчитися у них. От майстерності їхньої, дізнатися, як вони працюють над собою. У пошуках прекрасного під одним дахом зібралися і зовсім юні, і вже досвідчені музиканти. Я сьогодні тут, щоб послухати неймовірну музику. Мені тут… Я сподіваюся, що тут буде дуже гарна, чутова та така лагідна музика. Я вважаю, що цей фестиваль дуже потрібний, тому що тут має можливість молодь розкривати свої таланти. Дуже цікаві майстер-класи. І я приїхала сюди на цілу неділю, щоб повчитися, щоб прийняти педагогічний досвід. Для цього в рамках фестивалю проходять майстер-класи. Серед найвідоміших викладачів – доцент Московської консерваторії Юрій Діденко. Мені здається, що рівень росте. Тому що сьогодні, наприклад, мені просто я був дуже рад, тому що всі студенти, з якими займався, були дуже цікавими і показали свій рост, тому що я знаю деяких із них. На «Слобожанські фантазії» маестро привіз свою ученицю, піаністку з Туреччини. Саме вона сольним виступом відкриває перший день фестивалю. Четвертий або п'ятий раз тут була. Раніше на конкурсі участвувала, потім ще раз тут в залі грала сольний концерт. І зараз ще буду зіграти. На цьогорічній слобожанській сцені пофантазують також сумські та харківські музиканти. Загалом фестиваль класичної музики триватиме 5 днів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.